Лазо абсолютно правий. Зараз дуже багато людей займаються своїм здоров'ям, ведуть здоровий спосіб життя. Я дуже тішуся, що серед дівчат стало модним записуватися у всякі фітнес-центри, на аеробіку, на шейпінг, на йогу. О, тобто всі жінки хочуть мати ідеальну фігуру. І що вона для того робить? Вона за якісь страшні гроші купляє абонемент в фітнес-зал для того, щоб після тяжкого робочого дня прийти в спортзал і ще більше пахати. Потім вона приходить додому, там на неї чекає злий чоловік, бо вона не має часу варити їсти, вона займається фігурою. А потім вже злиться вона, тому що за місяць в спортзалі вона скинула 5 кілограма, а він голодний схуднув на 5. Взагалі, в основному в спортзали ходять неодружені дівчата. Ну і не того, що там можна знайти собі хлопця. Просто одружена вже колись була в спортзалі, знайшла собі хлопця, і тепер він не пускає її в спортзал, щоб вона не знайшла собі хлопця. А ще мене найбільше тішить, знаєте, що в мене є подруга, ну, вона така повненька жінка, ну, така, знаєте, як кажуть, пампушечка. О, ну, я б сказав, каравай. І так як ми з нею абсолютно друзі, я в неї питаюся, кажу, слухай, мала, а чого ти не підеш в спортзал? Ну, скинула би трохи. Вона каже мені, Сергійку, мені, щоб піти у спортзал худнути, спочатку треба трошки схуднути. Все, зачароване коло, ви розумієте? Це мені нагадує, як жінки, коли йдуть на манікюр, спочатку роблять собі манікюр. Це десь тої самої опери. Ну, а в нас в колективі в Варіатах є один чоловік, для якого навіть пройтися по сходах вгору вже непогане кардіо. Володимир Жогла і Валентин Сергійчук, дует Володимир і Великий. У багатоповерхівці зламався ліфт. Ти що тут розсівся? Вали звідси, бомжара! Що значить бомжара? Я взагалі-то тут живу! Ой, мужчина, я перепрошую, я просто вас не знаю, не впізнав, така борода і запах такий. Запах. А може просто ліфт зламався, і людина трошки спітніла, поки по сходах йшла аж до себе додому. А ви на якому поверсі живете? На другому. А я на 11-му. О, то сідай біля мене, сідай. У мене якраз зі вчора ще курочка лишилася. А, ще зі вчора? Свіжесенька, чую, аж сюди. Та ж свіжа, я взагалі не розумію, чого вчора якісь люди замотали її в кульочок і виставили на коридор. Чекайте. Ви що, вже тут другий день сидите? А що? Вон хлопці з 10-го поверха день народження святкували. Що ти? 2 ящика горілки, 3 кулька закуски. Та як вони то все винесли туди без ліфта? Так тут святкували. Я ж кажу, мені тут добре. Їм, п'ю. Жінка ні слова не каже. Мужчина, та як тут може бути добре? Що, в під'їзді на сходах спати? Ти що, мене не чуєш? 2 ящика горілки. 3 кулька закуски. Я ще не лягав. А де ті хлопці? В ліфті. А, вони ж зі мною поспорили, що залізуть 12 штук в ліфт і ліфт поїде. Поїхав? Проспорили мені ще ящик горілки. Чекайте, то що, в ліфті ще люди є? Ей, чуєте мене? Люди! Ти що, мене не чуєш? 2 ящики горілки. Там не люди, там дрова. Слухайте, тут треба ліфтьору дзвонити. О, є номер, зараз я не беру ліфтьора. Він не візьме трубку. Чого? В ліфті не тяне. А він що там робить? Тож він кричав, я той ліфт знаю як своїх 5 пальців. Він ще не таке возив, давай заліземо 12. По-любому поїде. Чекайте, то там просто перегруз, то треба або двері розтягнути, або якось зверху залізти. Ні. Просто рідина попала на дроти і згоріла проводка. Бо бачиш, ну, дехто подумав, що ліфт може бути туалет. Бачите, як то буває? От через одного придурка весь під'їзд і мучиться. А чого зразу придурка?
Може, людина дуже хотіла, може, не змогла додому донести. До якого дому? На другому поверсі. Ах ти сволоч. Я тут я живу. Ти тут ваш сусід. Ви відкрите прибити, будь ласка. Володимир Жагло, Валентин Сергійчук, дует Володимир і Великий. Продовжуємо, панове. Дивіться, що я вам хотів сказати. 8,5 років ми варіати шоу існуємо в принципі. Всі ці роки, включно з 3 роками на телебаченні, ми завжди залишалися принципово аполітичним шоу. Ми ніколи не жартували на політичну тематику, ми ніколи не жартували про конкретних якихось політиків. Ну, хіба десь там, може, Ляшка часом постібали. Ну, але то ж не рахується. Ми ніколи відкрито не агітували ні за одного політика, ні за одну політичну силу. Це наша принципова позиція. Вони нам всі не подобаються. Але, багато хто почав нам дорікати, що, мовляв, якщо ви не жартуєте про політику і про політиків, значить ви боягузи, ви безхребетні. Я сьогодні вирішив розставити всі крапки над «і». І я зараз на цій сцені хочу вам сказати, кого ми, варіати шоу, будемо підтримувати на найближчих президентських виборах. Але я не буду цього робити наодинці, я очолюю колектив, і я прошу хлопців всіх вийти. Хлопці, виходьте, будь ласка, сюди, для того, щоб хлопці стояли в мене за спиною. Тому що навіть Трамп, коли говорить якісь промови, він ніколи не стоїть сам, за ним завжди купа якихось людей. Так от, хлопці, я прийняв рішення, я це скажу. Чекай, Серега, а може ну нафіг? Ну, нормально жили, спокійно. На що то починати? Ми маємо показати позицію. Ми маємо показати, що ми маємо власну думку. Не треба боятися, Володя. Чуєш, Сергій, у нас проблеми почнуться. Проблеми – це моє друге ім'я. Отже, стоячи тут зараз перед вами, разом зі всіма своїми соколиками-варіатами, я заявляю вам, дорогі наші телеглядачі, що на найближчих президентських виборах ми, варіати, відкрито агітуємо голосувати за... Варіати були, є і будемо аполітичним шоу. До побачення! Я беру його за ногу! Давай, тяніть, хлопці! Всім до побачення! Щасливо! Все нормально! Йому не звикати! Він зі Збаража! Він був в клубі! Все добре! Па-па!